Значить, два службових розслідування призначено, і вже є висновки, мені щойно надійшли висновки останнього службового розслідування. Відповідно до законодавства, акти службового розслідування є документами для службового користування. Але як прем'єр-міністр я можу прийняти інше рішення. Тому я пропоную прийняття наступного рішення. Зняти гриф для службового користування із першого і з другого службового розслідування. Це перше. Друге. Нацдержслужбі разом з профільним віце-прем'єром, міністром охорони здоров'я і членами відповідних комісій з службового розслідування провести публічне заслуховування актів про службове розслідування в Міністерстві охорони здоров'я. Підкреслюю, публічно. З залученням представників засобів масової інформації. Після цього, за результатами розгляду двох актів службового розслідування, внести на Кабінет міністрів України подання про притягнення до дисциплінарної відповідальності або про звільнення відповідних посадових осіб, які винні у порушенні законодавства. Значить, я прошу це зробити завтра. Нацдержслужба, ви на зведенні. Значить, я знімаю гриф для службового користування. У нас нема закритої інформації від громадян країни про стан здоров'я і про стан системи охорони здоров'я України.